Всім привіт! Мене звати Валерій Яковенко, я представляю компанію Drone.ua. Сьогодні ми знаходимося тут, на локації казкового лісу, для того, щоб підтримати дітей. Це благодійна ініціатива, направлена на те, щоб допомагати дітям, котрі залишилися без батьків через війну. І наше завдання – зробити так, щоб їм було більш комфортно. І фактично сьогодні розпочинається наша перша ініціатива нового напрямку – це благодійний фонд Drone.ua. Ми передамо дітям станції для того, щоб в них завжди було світло, але це лише початок. Наше завдання, щоб взагалі ця ініціатива, ідея, вона була однією з перших і продовжувалася для того, щоб ми допомагали спільноті. Щоб ми допомагали будувати те саме майбутнє, котре потрібно побудувати, розбудувати, відновити. І це можливо з використанням високих технологій, з високою соціальною відповідальністю. І це наш крок назустріч благодійним ініціативам. Діти – це важливо, це початок, ми маємо їм допомагати. Але так само ми будемо допомагати і ЗСУ, і нашим захисникам, і взагалі направляти наші зусилля туди, де це потрібно. І протягом наступного року в нас буде нескінченна чисельність ініціатив, направлених на допомогу. Це наші перші кроки, і вони почалися прямо сьогодні.